Потопають у смітті і грецькі міста. Через страйк комунальників переговори із урядом напередодні провалилися. Проблема набирає таких обертів, що під загрозою може опинитися туристичний сезон. Про сміттєву кризу, яка поглинає Грецію, дивіться в наступному сюжеті. Купи сміття на зупинках, у портах і просто на вулицях. Через страйк комунальників грецькі міста нагадують сміттєві звалища. Кілька днів поспіль протестувальники перекривали дороги і не пускали сміттєвози. У такий радикальний спосіб вони вимагали подовжити їм контракти з працевлаштування. Люди побоюються втратити роботу після закінчення дії їхніх договорів, а нові уряд укладати не поспішає. За кілька днів страйку та ще й за такої спеки сміттєва криза відчувається у повітрі. Це справжнє жахіття. Треба знайти якесь вирішення цієї проблеми. Ситуацію треба нормалізувати якомога швидше, інакше почнеться нашестя щурів, мишей та тарганів. Сміттєва криза загрожує туристичному бізнесу у розпал сезону. Іноземці, які вирішили цими днями відвідати країну, не приховують свого обурення. Жодні пам'ятки не тішать на тлі куп непотребу. Вулиці брудні, скрізь сміття, яке вже смердить. Усе це настільки погано, що просто словами не передати. Так, пахне, м'яко кажучи, не дуже, але з іншого боку і прибиральників можна зрозуміти. Переговори про профспілок комунальників і прем'єр-міністра Олексіса Ципраса тривають з минулого тижня, але поки що безрезультатно. Ситуація загострюється суворими бюджетними зобов'язаннями, на які погодилися Афіни в обмін на фінансову допомогу міжнародних кредиторів. Комунальники побоюються масових звільнень і погіршення умов праці заради скорочення бюджетних витрат. І попри заклики влади приступити до роботи, продовжили свій спротив ще на 24 години. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».